вітання всім глядачам каналу «Мстудіо». Це програма «Громадський контроль». Говорити ми сьогодні будемо про медицину та про карантин, ще про ситуацію з коронавірусом на Закарпатті. Гість програми сьогодні директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації Єлизавета Біров. Доброго дня. Доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення. Ну і насамперед, пані Єлизавету, на Закарпатті поки що послаблення, я так розумію, не передбачається. Невже в нас настільки страшно, що ми не входимо, ну там, в число областей, де нарешті можна послабити карантин хоча б до другого рівня? Ну, я би не сказала, що в нас так страшно. Ми дійсно ввійшли в число тих 11 областей, в яких не послабили карантин. Але ви знаєте, що є три індикативні показники, по яким вирішується питання, що чи можна послабити карантин чи ні. По двох індикативних показниках ми могли би послаблюватися. Це по заповнюваності ліжок. Він має бути не більше 50%, а в нас всього-навсього на той момент було 34%, і тепер ця цифра тримається, відсотків заповнені тільки наші ліжка коронавірусними хворими. Другий такий індикативний показник – це тестування ПЛР-тестами на 100 тисяч населення. Він має бути не нижче 12 осіб на 100 тисяч населення. Цей показник ми далеко більше виконуємо його, тому що на сьогоднішній день у нас більше як 10 тисяч уже населення протестовано. Єдиний індикативний показник, який нас підвів, і я рахую, що це дійсно якраз в той період перед послабленням карантину у нас стався спалах в одному вогнищі із масовим перебуванням постійним пацієнтів, вірніше не пацієнтів, а утриманці у будинку інтернатному Мукачева. І там ми знаємо, що є 70 випадків, це 64 там жителі того будинку інтернат, і 6 – це працівники цього інтернату. І в той же час ми мали у Ворочеві спалах 28 чоловік. І, звичайно, два такі великі вогнища, які дали нам великий такий показник, і ми в ці 12 пацієнтів за останні 7 днів на 100 тисяч населення, на жаль, не вписалися. На жаль, коли варто очікувати послаблення? Чи йдеться взагалі про те, що найближчим часом, скажімо, з 1 червня, чи вже нехай буде з 5-го, 10-го на Закарпатті покращаться показники? Чи про це говорити зарано? Я не люблю прогнозувати, але рахувати ми завжди рахуємо. Тому що хто не слідкує за статистикою, тот не може тактику собі тоді вибирати. І тому ми прослідковуємо ці всі питання. За останні дні, наприклад, сьогодні у нас було 12 нових зареєстрованих випадків. Завчора у нас було 10 нових випадків, при тому всьому, що ми тестуємо, як я вже казала, багато. За останню добу у нас було проведено 387 ПЛР-тестів, вчора у нас було майже 250 проведено ПЛР-тестів, а випадків було тільки свіжих 10. Тобто мало реєструється випадків не тому, що ми не тестуємо людей. Ми їх тестуємо, і ми ще дуже правильно і вибираємо, кого потрібно тестувати. До прикладу, із 28 чоловік, які в Ворочеві зареєстровані хворі, 13 ми активно виявили. Тобто ми збирали, наші епідеміологи, це заслуга їхня, вони так прицельно вибирають контактних осіб, кого треба, що 13 були активно виявлені. А хто в найбільшій зоні ризику? Ви кажете, щось попали, так, епідеміологи саме в це вогнище зараження. Кого вибирають? Це хто контактує з робітчанами чи якісь, не знаю, які групи ризику? Дивіться, я шуткую дуже часто і кажу, що епідеміологи – це настоящі, вони слідчі. По суті, вони дійсно слідчі. Вони мають виявити дійсно наводящими питаннями тих контактних, з кими пацієнт уже заражений контактував. І іноді вони навіть забувають, що і з тим зустрічався, і той був у нього. А вони дійсно, мають такий нюх, істинно, як слідчі, вони вислідковують ланцюг, той вибудовують, і прицільно вони вибирають коло контактних осіб, і вони завжди в точку попадають. Добре, таке питання до вас, як до фахівця. Так, невже коронавірус – це настільки страшно? Тому що за ці 3 місяці ми вже бачили все, особливо ми бачили страшні кадри з-за кордону.
Слава Богу, Закарпаття ця біда уминула, тому що ну, не бачили ми так, як прогнозували десятки, сотні жертв, ну, не знаю. Що скажете, наскільки була ну, за цей період ситуація страшна, не страшна, помірна, завдяки чому вона такою залишилася, якою вона є наразі? Ну, коли тільки почалася ця епідемія, ми бачили, що ми стикнулися із вірусом, який по-різному вів себе в різних країнах. Тобто його токсичність була різна в Китаю, інша вона була в Італії, і зовсім по-іншому веде себе вірус, наприклад, тут у нас в Україні, і навіть якщо взяти європейські країни, там також можна зробити висновки, що не в кожному випадку однаково веде себе вірус. Це свідчить про те, що вірус мутує. Він мутує. Вірусологи, навіть коли досліджуючи його вірус, от вони навіть пишуть, що вигляд його віруса, і цей коронавірус має такий, як трошечки таку приставочку, вона навіть різна. Тобто вірус мутирує, і він по-іншому веде себе в різних середовищах. Я кажу, що слава Богу, вірус чувствував, що треба любити нас, от, не тільки Закарпаття, а й всю Україну треба. От, і він себе вів... Ну, в більшості випадків не так агресивно. В Закарпатті у нас ми також маємо втрати, на жаль, ми маємо втрати, але по статистиці ми маємо втрати не вищі, як середній показник по Україні. Є такі області, які мають значно вищий показник смертності від коронавірусу, як ми. Якщо дивитися вікову категорію, кого ми втратили, то сама старша людина, це була 87 років. Сама молодша людина, яку ми втратили, була 43 роки. Але жодної людини ми не втратили, яка би мала тільки хворобу коронавіруса, не мала інших якихось супутніх хвороб. Тобто завжди був той приморбідний фон, і на тому приморбідному фоні ще 2-3 якісь хвороби, то вони тоді починали домінувати, ускладнюватися, і ми втрачали цих пацієнтів. Ми не можемо сказати, що пацієнтів з міеломною хворобою, пацієнтів із після операції на серці плюс там гепатит С, коли би ми їх втратили? Може, ми би їх втратили через місяць, через два, може би через рік. Але ми не втратили, слава Богу, здорових, молодих, ми не втратили дітей. Тобто вірус вів себе так, як ми й прогнозували, що він буде тільки небезпечний для людей старшого покоління із приморбідним фоном. Дуже часто можна зараз почути про те, що вірус поновлюється, про те, що знову слід готуватися до карантину, не вийшовши ще з першого. Загалом, що медики прогнозують, дослідники на рівні, не знаю, європейських, світових організацій охорони здоров'я? Чого чекати далі? Нам доведеться з цим вірусом, з цим страхом, можливо, десь когось так, завжди жити? Чи це буде обмеження масковим режимом і нарешті люди навчаться більше мити руки? Взагалі, як жити далі в цьому світі? Адже питань надзвичайно багато такого, що, мені здається, світ не пам'ятає, щоб цілий світ посадили на карантин. Ну, ви знаєте, ви сказали ключову фразу. Нам прийдеться жити з коронавірусом, як ми живемо з грипом, до прикладу. Дуже багато науковці, вони сперечаються. Вони статистичні цифри приводять, що скільки людей помирає від банального грипу, скільки померло від коронавірусу. І завжди є, так сказати, про і контра. Один вчений доказує одне, другий – друге. Тому я говорю, що нам дійсно прийдеться жити з коронавірусом. Нам прийдеться, і вже прийшлося нам навчитися тих, значить, гігієнічних дотримуватися правил, яких може навчив нас тепер коронавірус. Ми, напевно, ніколи люди не мили так часто руки, як тепер. Напевно, ніколи люди так не тримаються соціальної дистанції, як зараз. Все-таки ми стали більш обережними. Прибирання.
прибирання, якщо навіть в якихось магазинах ми заходили, то ми бачили, що там не завжди було дуже чисто. Може, коронавірус нас навчив на то, спонукав до того, що ми маємо по-другому жити і правил гігієни маємо дотриматися. Чи буде якась інша хвиля, друга, третя, важко нам це спрогнозувати. Але якщо ми це сприймемо, що це буде елементом нашого життя, і нам потрібно з ним жити, і в закладах охорони здоров'я маємо навчитися приймати цих хворих, то я думаю, хворі будуть тільки в інфекційних лікарнях, як і з іншою інфекцією, і менінококовою, і грипом, і сальмонельозом. Це інфекційні лікарні, інфекційні відділення, і нам не прийдеться тоді в інші стаціонари задіювати. І крім того, ми навчимося до того, що амбулаторно-легкі форми, як ми тепер наголос робимо, що всі залишайтеся вдома на амбулаторних формах лікування з легкою формою, і не потрібно завантажувати лікарні, тим більше, що ми зараз в реформі. Ми в реформі зараз, другій хвилі. Про реформу поговоримо, так. Так. Про реформу поговоримо, але перед тим таке питання до вас. Ну, знову ж таки, можливо, це десь торкнеться і реформи. Інші хворі нікуди не поділися, правда? Ті, які хворіли на серце, ті, які мали високий тиск, гіпертонію, які страждали на цукровий діабет, на туберкульоз і багато інших. Але якось ми нещодавно спілкувалися з лікарями, так, і вони кажуть, що люди просто себе за цей час дуже занедбали із страху ходити в лікарні. Так. Навіть були такі випадки, що з переломами не йшли, зростеться, пройде, тому що бояться всі коронавірусу. Що робити іншим хворим? Ось зараз карантинні обмеження поки тривають. Карантинні обмеження тривають, але ми вже роз'яснення отримали, значить, доповнення до 722-го наказу, є зміни до стандартів цього наказу, до прикладу, і до стаціонарного також лікування є зміни. Кожен пацієнт може поступити на планове лікування, якщо він перед тим пройде ПЛР-тест і він є негативний, то він може сміло поступати. ПЛР-тест він може отримати, тобто зробити за направленням сімейного лікаря, але якщо він в ургентному порядку поступає, то він може це пройти, ПЛР-тест йому роблять зразу в закладі, в який він поступає. Тобто і онкохворі, і вагітні, яким потрібно допомога, бо є ускладнення не вже в пологах, а перед пологами, до прикладу, або ті хронічні хворі, які мають отримувати лікування, і це є ризик, якщо вони його не отримають, то вони можуть звертатися в заклади охорони здоров'я, і після проходження ПЛР-тесту вони будуть госпіталізовані. ПЛР-тест за чий рахунок буде робитися? Має робитися? Ну, в будь-якому випадку є медичні покази, і цей ПЛР-тест робиться безкоштовно. У нас вже тут в Закарпатті більше лабораторій задіяно. Державна установа, Закарпатський обласний лабораторний центр, там вже дві лабораторії працюють, і вірусологічна, і лабораторія особонебезпечних інфекцій. Також вже тривалий час працює наша лабораторія Центру громадського здоров'я. Ну, це Центр громадського здоров'я, це нова установа у нас в Закарпатті. Це бувша лабораторія СНІДу, вона також і дуже багато. Мукачівська лабораторія в ЦРЛ, вона з самого, ну, майже з самого початку робила ці тести. І ми маємо приватні лабораторії, це Астрадія і Іван Лаб. Вони виконують, ну, по типу, я хочу зробити тести, і людина йде і розраховується, і їй там також роблять тести. Чому так багато хворих медиків? Інфікованих, яких виявлено. Дуже хороше питання. 242 медики у нас захворіли. Треба розуміти так, що не кожен медик захворів у лікарні. І основна частина медиків все-таки захворіла не в лікарні. Держпраця займається окремо кожним випадком, в який захворів медик. Ведеться розслідування Держпрацею.
Ми мали такі випадки найчастіше, що не в закладі хворіли, де є коронавірусна хвороба, хворі, де лікуються, а абсолютно інертний заклад, і хворіли люди, які були навіть не дотичні до пацієнтів. Також, до прикладу, знову повернемося до цього ж Ворочева. В центрі легеневих хвороб надається допомога коронавірусним хворим, вони окремо сепаровані в окремому корпусі. Усі не пересікаються персонал один з одним. І побутовим шляхом захворіли медики, які живуть у Ворочеві, але доїжджають в центр легеневих хвороб, але працюють зовсім в іншому корпусі. Вони обслуговують хворих на туберкульоз. Але вони доїжджають на роботу, їдуть в громадському транспорті. Десь, видно, не дотрималися якісь правила, і соціальна дистанція, і, може, маски не у всіх були. І вони захворіли. Тобто медики – теж люди, вони живуть своїм життям, і не обов'язково вони заражаються на місці роботи. Дуже зараз бачимо, що люди вже стали якось так, знаєте, ставитися до карантину вже і маски рідко де носять, в основному в магазини чи в якісь певні установи. Чи може це викликати, становити якусь небезпеку? Бачимо, що так, магазини відкриті, дуже багато проводиться вже так, не заходів масових, але парки відкриті, люди контактують, люди спілкуються, вже менше стало того страху. Поки що обмеження у релігійних закладах, але причому ми знаємо, що так, є дуже багато обурень, що чому магазини, скажімо, можна, не можна. До чого я веду? Чи дуже люди стали безпечними? Я би на їхньому місці не була такою безпечною, тому що, не зря кажуть, береженого й Бог береже. Карантинні вимоги потрібно дотримуватися. Носіння маски на вулиці, в місцях, де скучення, і в магазинах, потрібно їх обов'язково носити. Потрібно користуватися дезінфікантами, які зараз вже майже всюди виставлені. Я би навіть радила рукавичками користуватися. І все-таки дистанцію треба зберігати. Це є не просто вимога карантину, а це кожна людина до себе має поставити вимогу. Ми вірус не бачимо. Ми його не бачимо. Ми не знаємо, навіть особа безсимптомна. Ми масу маємо безсимптомних форм. Маса безсимптомних форм. Я маю таких знайомих, яких дійсно як контактних обстежили, бо вони контактували із людиною, яка поступила в стаціонар у важкому стані з коронавірусом, а в неї взагалі ніякої симптоматики не було. Тобто, я кажу, маски треба одягати і треба берегтися все-таки. Очевидно, до цих масок нам доведеться звикати вже дуже багато так. років. А церкву можна, якщо там є 10 метрів квадратних на одну особу, там вже тепер буде послаблення. Вже буде таке. Послаблення. Так. Добре, таке питання знову ж таки до вас, як до чиновника. Виплати медичним працівникам, які працювали з хворими з ковід. Бачимо, що знову ж таки були борги, і були борги в тому числі і в Закарпатській області. В нас не було боргів за березень місяць. За березень? Так, березень місяць був таким, наріжним каменем. Це була проба пудінга, як англічані кажуть. Дійсно, коли дуже різним було тлумачення документів законодавчих, що як робити цю виплату. По постанові Кабінету міністрів було написано, до 300% треба виплачувати. В той же час було роз'яснення, що згідно наказу Мінсоцу по 146-му наказу, і там за відпрацьовані тільки години. І це трошки внесло таку неясність. Але в Закарпатській області ми виплатили все до останньої копійки. Навіть це ми не могли не зробити. У нас у березні місяці була одна хвора. Одна хвора 26 березня. Ми пам'ятаємо, так, це Мукачівський випадок. Тобто це нереально. Ми виплатили і мукачівським медикам, які були сімейної медицини, які брали в неї тести і займалися хворою, виплатили працівникам інфекційної лікарні і також трьом працівникам швидкої, які транспортували цю хвору. А за квітень? А за квітень це вже тут абсолютно інше питання. Національна служба здоров'я подала, опублікувала ці ковідні пакети, за якими можна контрактуватися. Це 4 ковідні пакети. Один пакет для бригад, які беруть ПЛР-тести. Другий пакет – це для бригади екстреної медичної допомоги. Третій пакет – це ковідний пакет на квітень місяць. Тільки на квітень місяць. І четвертий пакет – це ковідний пакет на 3 наступні місяці.
По-перше, ці пакети були дуже пізно оприлюднені. По-друге, Національна служба здоров'я анонсувала, що якщо лікарня подасть свою заявку на пакет, вона за 48 годин у контракт укладе з лікарнею, чого не сталося. Завжди були якісь зацепки, а подайте ще це, подайте то, а уточніть це. І по другому, третьому кругу тільки закладам удалося це зробити. Основна частина закладів, вона мала кошти з Національної служби здоров'я як контракт на інші, всі інші послуги, на терапевтичну, хірургічну і так далі. Тобто, якщо в них там були збережені кошти, а кошти частково були збережені, бо ми знаємо, лікарні не заповнені були, от тому вони могли і за рахунок цього проплатити. А коли вже ковідні кошти поступили, то вони вже могли сміло вже далі доплатити їм або в повній мірі вже покрити ці видатки. Так що я думаю, це вже питання до Національної служби здоров'я, і ми надіємося, що вони будуть регулярно. Хоч є в нас такі деякі запитання, наприклад, ідентичні лікарні, обласна клінічна лікарня, обласна інфекційна лікарня. В інфекційній лікарні значно більше лікується хворих, як обласній клінічній лікарні. Обласна клінічна лікарня більше отримала коштів, як інфекційна, і центр легеневих хвороб. І тому що оцінка йде не по навіть кількості, а я бачу, ага, подали, що там маса у вас апаратури, стільки шевелів, стільки всього, і якийсь рейтинг, і вони більше їм коштів проплатили. Ми цього не завжди розуміємо. Ну, до питань НСЗУ є дуже багато. Дуже багато. Дуже багато, особливо, що стосується другого етапу медичної реформи. Да. Це, я думаю, тема для медиків вкрай болюча. Ну, це просто жах, наскільки болюча ця тема. Що буде з психдиспансерами? Що буде з туберкульозними закладами? Що буде із закладами, скажімо, як обласний центр, так, де надавали допомогу людям, які страждають на алкоголізм, на наркозалежність? Вони будуть закриватися, вони будуть залишатися. Що з ними буде? Тому що... Ну, по кожному закладу окремо працюємо. По кожному закладу. Не можна узагальнювати. Ми узагальнили просто суму, яка нам не вистачає відповідно до контрактування з Національною службою здоров'я. І скільки не вистачає? Це біля 400 мільйонів. На всю Закарпатську область. Тут є і районні лікарні, і обласні наші заклади. Коли ми побачили цю суму, звичайно, ми почали працювати над тим, щоб зменшити ці ризики. Ми маємо розуміти, що дійсно Національна служба здоров'я не завжди правильно і обраховувала. І, тобто сума дійсно ними була занижена, і тарифи, і так далі. Але ми маємо і розуміти суть самої реформи. Суть самої реформи. Суть самої реформи, аби... На перший план вийшли сімейні лікарі, послуги, які надаються сімейними лікарями. Тобто, це людина першого контакту має бути сімейний лікар, і пацієнт має основну частину своїх питань вирішувати з сімейним лікарем. По-друге, ми маємо йти шляхом зменшити свої видатки і підтягуватися до тої суми, яку НСЗУ озвучило, бо вони десь вже рахували в світлі реформи, розумієте? Вони рахують, що більша кількість проблем має вирішуватися, наприклад, на амбулаторно-поліклінічному рівні. Ну, добре, навіть деякі хірургічні операції мають бути як хірургія одного дня. А сама дорога послуга – це стаціонарна послуга, ну, як це всюди в світі прийнято, вона має обмежуватися, як в ліжкоднях. Ми бачимо, у нас дуже великі ліжкодні. Тут і ми маємо працювати. Да, Національна служба здоров'я також має попрацювати. Вона має підняти тарифи на певні послуги. Ми їм пишемо листи вже із 12 січня. Вже пишемо їм листи. Відповіді не завжди об'єктивні не і неправильні. Да. Але і нам треба працювати. Тобто це степ-бай-степ, один до одного ми маємо приближатися. Ми маємо робити певні кроки, і Національна служба здоров'я також має робити певні кроки. Це зрозуміло кроки. Щодо закладів, але ось щодо таких специфічних. Так? Тому що ну, наші журналісти, наприклад, ну ви знаєте, так були, скажімо, в Довгому. І там люди плачуть реально, вони кажуть, а куди ми подінемося? Нас викинуть на вулицю і все. Така ж ситуація в Вільшани, така ж ситуація в багатьох закладах. Ну, їх справді закриють? Так. Закриють? Ну, в Довгому, значить, Василь Васильович Скрип, він обласний наш фтизіатр і він директор центру легеневих хвороб. Він дійсно
зробив ті кроки, які він змушений був зробити для того, щоб не просто оптимізувати мережу і рятувати фтизіатричну службу, а й для того, щоб вона могла функціонувати з наданням і медичної допомоги, задовольнити ту медичну допомогу, а в той же час, щоб і не прийти до того, щоб вся служба страдала фтизіатрична. Тому він змушений був піти на такі непопулярні кроки, як Журнавське і Довжанське відділення їх закрити. А людей куди? Кожній людині було запропонована певна робота. Є певний контингент. Я не маю на увазі працівників, я маю на увазі пацієнтів. А до Вужгород. Всі Вужгород. Навіть так, які на санаторному лікуванні? Так, Вужгород. А ті, які у Вільшанах, скажімо? З Вільшанами це зовсім інше питання. З Вільшанами ми дійсно займаємося зараз. Ми також провели сперва аналітичну велику роботу. Ми передивилися 200 там пацієнтів, які були, ми їх називали пацієнтами. Але ми мусили прийти до висновку до того, що половина із них – це вже давно не пацієнти, як хворі, а вони – це як на соціальних ліжках. Хворий в закладі перебуває в психіатричному максимально 30 днів. Після того він, після адекватного лікування, він має виписувати додому. І на підтримуючій терапії, поки в нього знову немає загострення, він має родину, він має бути в родині. Це всюди в світі так. Там хворі перебували роками. Ну так, там той, хто роками перебуває, немає, це вже не хворий, це вже соціальне утримання там відбувалося. Тому ми зараз зробили певні кроки по Вільшанам. Ми категорізували цих хворих. Ті хворі, які дійсно не мають куди піти, вони не мають сім'ї, але в них є документи, цих хворих ми переводимо в соціальні заклади. Також є там багато хворих, які не мають навіть документів. Зараз міграційна служба допомагає нам виготовити на цих хворих документи. І при наявності вже документів, якщо в них нема родини, ми також можемо їх перевести в соціальні заклади. Третя категорія пацієнтів, які мають і документи, мають і родини. Родини отримують пенсію за них, а хворі роками знаходяться в цьому закладі. Ми також працюємо в цьому напрямку, підключили і сільських голів, і підключили районні адміністрації, що якщо сім'ї, чого сім'ї не утримують цих пацієнтів. Тобто ми так дуже щільно займаємося зараз Вільшанами. І наразі там іде зміна керівництва. На жаль, керівник подала в заяву на звільнення. Я рахую, що це дуже, не хочу такі великі слова говорити, але некоректно це мушу сказати. Тому що поки це місце роботи для неї було тихою гаванню, то вона працювала. А коли треба проблеми розрулювати, то вона в кущі, так би мовити. Там тепер буде інша людина, яка не причетна була до цієї бездіяльності. А скажіть, будь ласка, хворих, які будуть мати рецидиви, вони де будуть потім лікуватися? Вони будуть мати можливість і в тих же Вільшанах, якщо цей заклад збережеться як медичний. Є два варіанти. Ми цей заклад зберігаємо як лікувальний заклад, або зберігаємо його як соціальний заклад. Рішення буде за власником. Власником є обласна рада. З обласною радою ми радимося, підключаються вони до цієї роботи. Разом проводили і зараз ми нараду, адміністрація, обласна рада. Тобто судьба кожної людини вирішується. Того не може бути, що людина десь за дверима залишиться. От. Ми працюємо над цим дуже важко. Але є Берегово в нас, Берегівська психіатрична лікарня. Гострих хворих ми зараз туди всіх скеровуємо. От. Що вам не імпонує, скажімо, в цьому другому етапі реформи? Що б ви хотіли змінити, що в силах змінити обласній раді, обласній адміністрації? Що ми можемо змінити на рівні області, аби це все відкоригувати? Що нам не імпонує? Нам, наприклад, не імпонує діалог між Національною службою здоров'я. Чому? Нам не імпонує, по якій причині.
Ну, мені здається, що в них із Міністерством охорони здоров'я також немає здорового діалогу. Тому що був би той діалог, тоді і з нами був би кращий діалог. От вони собі так визначили, що це так має бути. Ну, потрібно в цих питаннях флексибільному трошечки бути, тому що є речі, які потрібно приймати то, що ми в цей другий етап реформи заходимо непідготовлені. Дуже пізно були викинуті і ті пакети. Ми не мали можливості підготуватися. Ми не знали, що буде в тих пакетах. Якщо так взяти, да, якщо взяти, то до тих пакетів треба було хоча б 2 роки готуватися, підтягнути матеріально-технічну базу закладів, підтягнути кадровий потенціал, якщо б ми наперед знали, що буде прописано в пакеті. А нам їх презентували, ті пакети, і прошу, 3 місяці будьте готові до того. Ну, дуже багато треба було працювати, навіть щоб на деякі елементарні речі законтрактуватися. Наприклад, умовами для маленьких лікарень були виставлені такі умови, що я не знаю, як вони і не законтрактувалися на стаціонарну службу, а тільки, наприклад, на поліклінічну. Ну, друге вже питання, а чи потрібно такі маленькі лікарні? Бо всюди в світі, ну, ми не бачимо лікарні на 20-30 ліжок. Знаєте, ми нещодавно були у Воловецькій лікарні, яка має бути опорною. Ну, був губернатор, так? Ну, чесно кажучи, не дуже тішить те, що говорили там, знову ж таки, лікарі, тому що вони говорять, що оптимізували вже всіх, кого лиш можна, видатки скоротили, НСЗУ їм не законтрактувало ряд послуг, а не законтрактувало, тому що нема відповідного обладнання, а нема обладнання, тому що нема фінансування, так. І таке замкнуте коло. І уявіть собі, коли людину, скажімо, з крайнього села Міжгірщини, доки довезуть у Воловець, і там нема відповідних послуг, то, ну, я думаю, що це вас болить теж, як фахівці. Дуже болить. Дуже і болить робити? Нас. Ну, ми стараємося посилювати таку ланку, як швидка допомога. Теж непросте питання. Тому що переглядаються навіть послуги швидкої допомоги. В кожному випадку в нас було там, ага, в мене температура, я викличу швидку. Там в мене там десь заболіло, я викличу швидку. До цього треба привикати і громадянам, і нам, що швидка – це є, не є перевізником. Це є не перевізник швидка. А швидка має викликатися, вона і називається екстреною невідкладною допомогою в екстрених невідкладних випадках. Якщо громадяни, вони адекватно обучені, і з сімейним лікарем вони контактують, вони розуміють, що, наприклад, температуру, ну, можна прийняти і таблетки, можна фізичними методами охолодження знижати температуру, питтям от рідини. Тобто не в кожному випадку потрібно швидку викликати. Тобто тут також селективний дуже підхід. Дуже важко, дуже важко, є та межа, на якій ти є, і важко сказати, що хто правий, хто не правий, якщо, наприклад, є спірне питання. Але треба в головах всіх менталітет міняти. Треба розуміти, що да, реформа містить елементи, які нам не подобаються, але так чи інакше реформу нам потрібно. Друге питання, що може не таким темпом і не так, не такими методами і не такими фінансами нам треба було. 2,8% від ВВП на медицину – це мало для того, щоб робити реформу. Ну, йшлося про те, що щонайменше має бути 5,5%. Так, це абсолютно. І ще останнє питання, одне з останніх на сьогодні, про опорні лікарні, які залишаться все-таки в області? В яких містах, селищах? Ну, дивіться, ми зараз маємо 8 опорних лікарень. От. 8 опорних лікарень, і якраз вчора прийшли зміни до постанови у нас щодо опорних лікарень і щодо госпітального округу. Тобто 8 опорних лікарень, в яких готуються зараз емердженсі, вже вони визначені, зроблені цими 8 лікарнями вже проектно-кошторисна документація, щоб ці приймальні старі відділення, де тільки записували хворого, а явна така дуже допомога не надавалася, вони дійсно були вже відділеннями невідкладної допомоги. Прийшов пацієнт, йому в одному місці, не тігаючи пацієнта по всій лікарні, зробили УЗІ, ЕКГ, КТ і так далі. І якщо треба йому якусь кисневу підтримку, щоб зразу там був наркозний апарат і все. Ці 8 лікарень, ці вже будуть мати. Будуть?
Прошу. Де будуть ці лікарні? Це є лікарня, значить, міська лікарня Ужгорода, Мукачівська районна лікарня, Берегівська, Виноградівська, Рахівська, Воловецька, Хуська і щось я пропустила. Восьму лікарню Тячівська. Зараз знайду. І Тячівська, так, і Тячівська лікарня. Це вісім лікарень. Але, звичайно, можуть визначатися лікарні, які можуть підтягуватися до рівня опорних лікарень. Доцільність їх, тепер ми маємо госпітальну раду, і я думаю, треба колегіально госпітальною радою визначатися про доцільність. Є дуже багато лікарень, які би хотіли бути опорними, серед них і Єршавська лікарня, вона була лідером в цьому, і Міжгірська лікарня, і Свалявська лікарня. Тобто тепер є інструмент. Госпітальна рада, на розгляд госпітальної ради, прошу, ми можемо до цього повертатися. Всі реформи даються, звичайно, важко, але віри вам і терпіння, особливо ще в час пандемії. Що скажете на сам кінець Закарпаттям? Ну, на сам кінець Закарпаттям я хочу сказати, що я надіюся, що ми дуже швидко вийдемо тепер уже Закарпаття із цієї епідемії. Ми повернемося до свого звичайного життя. Нам би це медикам особливо дуже хотілося, тому що ми дійсно без відпочинку працюємо всі ці місяці, а приближається наше професійне свято, і ми би дуже хотіли, щоб на це свято вже в нас не було ніяких обмежень, і щоб ми вже на кінець-то всі один з одним згуртовано могли зустрітися і десь уже згадати, як ми працювали, і відмітити, хто як працював. Тобто ми дуже готуємося до завершення пандемії і до нашого свята. Щиро вам цього бажаємо. Дякую. Дякую за те, що прийшли до нас у студію. А нашим глядачам, я нагадаю, говорили ми сьогодні про охорону здоров'я, про коронавірус та що чекає закарпатську медицину, медиків та пацієнтів в результаті другого етапу медичної реформи. Тримайтеся, звичайно, щоб будьте здоровими.